Це проєкт, який був створений благодійними фондами з Луцьку, і це було на прохання губернатора Луганської області Москаля. Сьогодні ми зробимо таку домашню зустріч і будемо говорити ми всі про кіно. Ми приготували їм декілька таких добірок телевізійних і кінодобірок для того, щоб їм розкрити, показати нашу красу, нашого краю. І тому ми пропонуємо їм сьогодні подивитися фрагмент із такого телевізійного фільму, який вже став лауреатом навіть міжнародних фестивалів. Фільм називається «Таємниця глибокого озера». Ще ми показуємо фільм теж про наше місто Луцьк. Фільм називається «Концерто Гроссо мого міста». Малесенька мікроекскурсія літнім нашим Луцьком. Фільм «Півцарства за коня». Робота була дуже складна, тому що з конем розмовляти не так просто. Заставити його пройтись перед камерою так, як захотів режисер чи оператор, не так теж просто було. Я, як завжди, показую дітям те, що вони ніколи не побачать. Навіть не тільки вони, навіть їхні батьки ніколи, дідусі цього не побачать. Про свої молоді роки, які я провів в Антарктиді, коли я там жив серед пінгвінів, тюлені. Ну, а як такий, коли був такий, да? Я теж сильно мріяв. Мрія просив у мами, щоб вона купила мені, от я якраз мені було тоді 10 років, 11, щоб вона мені купила велосипед, і я поїхав в Африку фотографувати мартишок. Як ви думаєте, можна на велосипеді в Африку поїхати? А як ви думаєте, моя мрія збулася? Так. Правильно. На велосипед, ми не поїхали. Я не на велосипед, я на антарктичній китобойній флотилі, обмотав на не знаю скільки. Ну, я зробив 13 років плавав, 13 рейсів. Що це таке? Важко слово. Кіт, правильно, кіт. Великий, так? У мене ще не було такого великого фотоапарата, то я мусив бачити з двох сторін. Спершу одну сторону, зараз першу, потім другу. Влада Луганської області попросила Волинську область прийняти цих дітей, які бачили війну. Тут є діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, троє чи четверо дітей. І є такі відмінники хороші, тобто хороші діти, 20 діток вирішили оздоровити в такій програмі Різдво на Західній Україні. Наші діти, ці діти проживають в нашій школі, але на святвечір і на перший день Різдва батьки з різних шкіл, які виявили бажання, забрали дітей по сім'ях. Люди, у мене навіть слів немає. Які гостинні, які уважні, добрі. Дуже сподобався замок Люберта. Багато ми були в замках, але цей вразив дуже сильно. Церкви ваші дуже вразили, монастирі ми були також дуже чарівні, такі красиві. Мабуть, ну, в нас такого в місті нема. Батьки боялися відпускати, тому що, може, саме сюди ні, але могло статися різне в дорозі. Так, ми хвилювалися, що може щось трапитися, але ми були впевнені в собі і ми подолали свій страх. Не боялися, що вас тут з'їдять? Ні, не боялися, що нас тут з'їдять. Ми хвилювалися, що тут не так, як у нас буде, але ми привикли і нам дуже подобається тут. Нам кожного дня телефонують батьки, дякують, розповідають, що діти їм телефонують. Після кожного заходу діти на телефонах телефонують, діляться враженнями. Дітям дійсно подобається і батьки дуже за це вдячні. Ви сказали, що найбільшим страхом батьків і взагалі опікунів цих дітей, які сюди приїхали, це було те, що вони можуть тут залишитися. А які найбільші страхи були із самих дітей, коли вони їхали сюди, на Західну Україну? Ну, спочатку там навіть було інтерв'ю в телебаченні, діти казали, і коли їх кореспонденти навіть питали, чи боялися їхати. Ну, один такий смільчак сказав, ні, я не боявся, бо на нас кажуть сепаратисти, і ми теж, на вас кажуть бандерівці, на нас сепаратисти, і ми не боялися. А другий хлопчик крізь сльози сказав, я дуже боявся, але нас так зустріли в Луцьку, що ще я навіть не думав, що так можуть зустріти. Вже наша місія тут на місці, так як от і перший день, що от вони, можливо, так не боялися, ми їм робимо дискотеки, такі теплі прийоми, зустрічі, якісь вікторини. Подобається їм та програма, яка була закладена, це вони були в Колодяжному, сьогодні навіть були зранку. Будуть у Зимненському монастирі. Кутю вони варили у Жидичинському монастирі разом з монахами.